Час новин на 5-му про важливі події цієї суботи, цієї неділі 28 січня. Головне станом на 19-му. 7 разів окупанти атакували дронами Нікопольський район Дніпропетровщини. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також загарбники накривали населені пункти артилерією. Понівечили 2 приватні оселі, гараж та господарчу споруду. Крім того, є уточнені дані щодо крилатої ракети, яку бійці ППО збили в день. Її уламки пошкодили 2 будинки, літню кухню та автомобіль. Люди не постраждали. Окупанти обстріляли Михайлівку на Херсонщині. Поранена жінка. У Береславі росіяни із дрона скинули вибухівку на місцевого жителя. Його доправили до лікарні. За минулу добу окупанти випустили понад 400 снарядів по області. Гатили з мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків та безпілотників. Вбили людину та ще 2 поранили, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Руйнувань зазнали житлові квартали Стільникова та Радіовежа. Вороже просування на Харківщині. Росіяни могли окупувати Табаївку. Про це заявили аналітики проєкту Deep State. Кажуть, далі ворог може сунути у бік Піщаного. Офіційно у Генштабі цю ситуацію поки не коментують. Натомість підтвердили, що у Харківській області москалота зайняла ущент зруйноване Крохмальне. Таке повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо. Зауважив, що у Крохмальному ворог не в найкращих позиціях. Напередодні голова Харківської обласної військової адміністрації Олексій Нігубов повідомляв, вороги активізувалися на Куп'янському напрямку, зокрема поблизу Синьківки та Табаївки. Інтенсивність наступальних дій по цьому напрямку знову відновилася від ворога. 2 напрямки у нас такі досить серйозні, це відповідно Синьківка і, звичайно, Табаївка. Тобто це інший напрямок, там відповідно трохи південніше від міста Куп'янська, який теж досить важкий, однак повністю контрольований нашими збройними силами. Ліквідують залізячих московитів самими дронами. Воїн 71-ї бригади десантно-штурмових військ вполював та знищив російський танк із боєкомплектом, який окупанти залишили на дорозі. Як дрони мінусують ворожу техніку, дивіться у матеріалі десантно-штурмових військ ЗСУ. Ми кричали, сміялися. Ну, ми спочатку не могли повірити, що вони прям так під дорогу лишили просто танчик. Ще й помітили в Мавік, що відкриті люки, як цим не скористатися. Це просто, це така, таку нішень лишили. І ще й не розгрузили приказ. Була дорозвідка, помітили відкриті люки. Чого туди не зробили? Кумулятивна струя пішла відкрити і вихід. Знайшли ці танчики, яка в момент, коли вони здійснювали ротацію, і танчик відбувався до маршу на виїзд, а ми встигли перші. Ну, в ході служби отримав поранення, яке дуже ускладнило ми штурмову службу, і довелося перевезтися на ППЛА. І ППЛА я себе відпочивати не йшов. Я просто в шоці, як я вникнув в цю тему. І наскільки ефективно на це проявляє зараз. Це можна допомагати нашій піхоті в окопах відбувати штурми касапів. Це можна проробляти їх тили, можна перерізати їх логістику до їхніх, так сказати, логістичних центрів. Функціонал просто величезний. Штурми в них дуже масштабні, штурми в них залишається багато техніки, багато піхоти. Ну, ми це все відсікаємо в нашій обороні і стараємось десь маневрами проатачити. Якщо б ми собі дозволяли такі штурми, як вони роблять, то ми... Допомогу на понад 7 мільярдів євро передасть Україні Німеччина протягом 2024 року. Про це заявив німецький канцлер Олаф Шольц, повідомляє видання «Тагесшпігель». Шольц закликав і інші європейські держави посилювати підтримку України і зазначив, це неприйнятно, що левова частка саме на Німеччині. Серед пунктів допомоги від німецької влади і 200 тисяч снарядів на поточний рік. Але про далекобійні ракети «Таурус» поки не йдеться. Від Франції Україна матиме майже 80 гаубиць «Сезар». 6 із них надійдуть на озброєння ЗСУ вже невдовзі. Про це в етері радіо НВ розповів заступник міністра оборони Іван Гаврилюк.
нагадав і про 3000 снарядів калібру 155 міліметрів, які щомісяця постачатиме Україні Франція. Додатковий пакет допомоги надійде і від Греції. Його деталі не розголошують. Але, на думку експертів, це будуть, серед іншого, системи ППО радянського зразка – ТОР, ОСА, С-300. Вони є на озброєнні Греції, але не використовуються. Афіни погодили новий пакет допомоги Україні одразу після того, як США схвалили продаж Греції сучасних винищувачів. А держсекретар США Блінкен закликав грецьку владу передати Україні зброю або ж продати її в обмін на додаткову американську допомогу. Це 200 мільйонів доларів. Угорські праві посягають на Закарпаття. Лідер руху Мі Хозанг заявив претензії на регіон, якщо Україна зазнає поразки у війні з Росією. Слова Ласло Тороцкаї наводить портал «Індекс». Подібні нісенітниці він висловив на партійній конференції. Буцімто українська державність під загрозою, а у випадку воєнного краху України його партія одноосібно претендуватиме на Закарпаття. На зустрічі політик відзначився й іншими одіозними заявами. Підтримав низку конспірологічних теорій. Нібито до війни в Україні призвів тиск міжнародних фінансистів, а Україну буцімто викупили американські інвестори. Схожі побрехеньки він ширив і торік. Зокрема, Троцкай закликав негайно припинити бойові дії та розпочати перемови з Москвою. Його рух пройшов до парламенту, але має лише 6 мандатів. Фінляндія обирає нового президента. Це перші вибори глави держави після вступу країни до НАТО. Перегони будуть непростими. У виборчому бюлетені 9 імен. Шанси на обрання мають одразу 3 кандидатів. Напередодні виборів жоден не здобув рішучої переваги в опитуваннях. Найбільше, близько 30% прихильників у екс-прем'єра Олександра Стубба. Політик представляє владну національну коаліцію. Другим за опитуванням іде колишній очільник МЗС Пекка Гаавісто. За нього готові віддати голоси понад 20% виборців. Замикає трійку чинний спікер парламенту Юсі Халаахо. Для України ці вибори ризиків не становлять. Жоден із кандидатів-лідерів не симпатизує Росії. Зокрема, Олександр Стуб розмістив власну політичну програму українською мовою. Пекка Гаавісто підтримав усі пакети допомоги Україні, які надав колишній уряд Фінляндії. А Халаахо навіть замовляв за пожертви персональні написи на артилерійських снарядах. Пояснив, що хоче посприяти знищенню російських окупантів. Стрілянина у католицькій церкві Стамбула. Одна людина загинула. Це 62-річний чоловік. Напад скоїли 2 зловмисників у масках. Їх досі розшукують. Мотиви нападників невідомі. Жодне з радикальних угруповань не взяло на себе відповідальності за цей напад. Президент Туреччини пообіцяв знайти зловмисників протягом доби. Трагедія сталася у церкві Святої Марії в районі Сарієр. Родичі загиблого кажуть, жодних мотивів для його вбивства не бачать. Мішенню була церква. Він не був мішенню в жодному разі. Не був пов'язаний із політикою чи якоюсь організацією. Він мав інтелектуальні порушення психіки. Пішов до церкви і став там жертвою долі, мучеником. Я співчуваю нашій втраті. У цьому місті і в цій країні немає меншин. Ми всі є справжніми громадянами. Ми всі живемо разом, і втрата навіть одного з нас крає серце усім. Розкрадання на 1,5 мільярда гривень. Служба безпеки України викрила масштабну оборудку в Міністерстві оборони. Незаконну схему створили на закупівлі боєприпасів. До оборудки причетні колишній та чинний високопосадовці Міноборони та очільник підприємства «Львівський арсенал». За даними слідства, влітку 2022-го чиновники уклали контракт із «Львівським арсеналом» на закупівлю 100 тисяч мінометних снарядів. Після переказу всієї суми компанія вивела частину грошей через іноземні підприємства. Жодного снаряда до ЗСУ не передала. Решта суми залишилася на рахунках української компанії в одному зі столичних банків. СБУ повідомила про підозру 5 фігурантам. Їм загрожує до 12 років за ґратами та конфіскація майна. Все законно та погоджено з СБУ.
Такі запевняння від організатора отримали нападники на помешкання журналіста-розслідувача Юрія Ніколова. Про це в інтерв'ю виданню «Житомир Сіті» розповіли самі виконавці. До редакції звернулися двоє хлопців. Мешканці Житомира зізналися, що на відео вони та виклали власну версію подій. Кажуть, їх використали в темну. Мовляв, вони й гадки не мали, до кого прийшли влаштовувати провокацію. Про неї попросив чоловік на ім'я Олексій, представився військовослужбовцем, показав хлопцям відео, на якому Ніколов говорив неприємні речі на адресу президента, та попросив допомогти приборкати чоловіка. Олексій стверджував, що всі дії погоджені з СБУ, надав детальні інструкції і просив все зафільмувати. Вже згодом виконавців затримали та звинуватили у перешкоджанні професійній діяльності журналіста. Хлопці вирішили, що їх використали, тому і зважилися на інтерв'ю. Провокація біля квартири журналіста Юрія Ніколова, нагадаю, сталася 14 січня. Тоді невідомі прийшли до будинку, де мешкає розслідувач, гримали у двері, обклеювали їх папірцями і написами «зрадник» та «ухилянт». За тиждень столична поліція встановила особи фігурантів та здійснила у них обшуки. Ними виявилися п'ятеро мешканців Київської, Житомирської та Черкаської областей. У нас не було ніяких поганих намірів. Поганих намірів у нас не було ніяких. Ми хотіли на нас задачі було як приїхати поклеїти бумажки. Те, що він нам перед цим написав повідомлення, що треба написати на листівках. От ми ті слова написали. Ми їхали ще з нами. Був третя особа. Він теж з Житомира. Він є колишній поліцейський. Так, колишній поліцейський. Він працював у поліції і. Теж якби ми в нього порадили з ним. Порадили з ним, що чи ми не робимо ніяких кримінальних дій протиправних, чи це є взагалі нормально. Він сказав, що так, хлопці, нам ще за це не йдуть премії, він сказав, що це шутки. Я казав, що це блага справа. Але в свій свою чергу казав, що це взагалі СБУ попросили зробити. СБУ не причетна до провокації біля квартири Юрія Ніколова. Про це повідомляє видання «Цензор.нет» з посиланням на прес-службу відомства. Закиди фігурантів там називають маніпуляцією та додають, усі обставини з'ясовують в межах кримінального провадження. Зважаючи на публікації ЗМІ про нібито причетні Служби безпеки до протиправних дій щодо журналіста Юрія Ніколова, повідомляємо. Будь-які заяви окремих фігурантів цієї справи, які представляються нібито співробітниками СБУ або зазначили про співпрацю з СБУ, є свідомою маніпуляцією для досягнення ними особистих цілей. Служба безпеки не має жодного стосунку до цього інциденту. Російський контент вбиває. Агенція Top Lead підрахувала, що упродовж 2023 року українці надивилися і наслухалися російського контенту на понад 80 мільйонів доларів. Такі прибутки отримали російські автори. До того ж, сплатили від цієї суми 5 мільйонів доларів податків до російської казни. Така невтішна статистика викликала хвилю обурення у соцмережах. Чому деякі українці й досі не відмовилися від російського контенту і чим це може загрожувати, Лідія Середюк дізнавалася. Досі споживаєте контент із Росії, дивитесь російських блогерів чи то слухаєте російську музику? Вітаю! Ви допомагаєте спонсорувати війну. За 2023 рік, споживаючи російський контент, українці сплатили московицьким авторам близько 82 мільйонів доларів. Із цього прибутку до бюджету країни-терористки надійшли 5 мільйонів доларів податку. Про це свідчить інфографіка аналітичної компанії Top Lead. Чесно, без коментарів. Я не знаю, скільки має ще пройти часу, скільки має ще пройти поколінь. Люди просто не мають свідомості, аби це зрозуміти, або закривають очі на це все, не хочуть цього бачити, не хочуть змінюватися. Сумно, що люди все ще не усвідомлюють, що їхній аргумент, що на що це впливає, він все ж таки виливається в певну копійку і згодом іде на знищення наших людей і нашої інфраструктури, і наших міст. Кожен клік на відео чи кожне прослуховування пісні на онлайн-платформі конвертується в гроші. Онлайн-платформа враховує кількість відтворень і додає цей файл у добірку рекомендацій. Це підвищує шанси зробити матеріал більш популярним, що відповідно примножує дохід автора. Дохід фактично отримує як онлайн
онлайн-платформа від такої монетизації, так і власник аккаунта, і часто якраз автор різного контенту, який виклав на онлайн-платформі його. Яким чином це відбувається? Кожен перегляд чи кожне прослуховування такого контенту, воно, от кожен клік, фактично перетворюється в певну грошову одиницю. Попри те, що у нашій країні досі є поціновувачі російського контенту, його перегляди серед українців значно впали після повномасштабного вторгнення. Адже користувачі онлайн-платформ почали більше фільтрувати те, що дивляться і слухають. Українці стали менше слухати російської музики, російського контенту. Це теж потрібно визнати, тому що якщо ми згадаємо ці підсумки, так десь в грудні вони починають підбиватися, чи в кінці листопада, коли всі і стрімінги, і ютуби починають розповідати про те, які у нас виявилися в Україні топ-100 контенту за цілий рік, то там ми до повномасштабної війни бачили, мені здається, 90% саме російського контенту, різний там кальянний реп слухали українці. Зараз уже ця кількість суттєво зменшилася, але все-таки нам хочеться, щоб взагалі цього не було. А щоб не було, треба докласти зусиль. Кияни зізнаються, на стрімінгових платформах російського контенту тьма, але за бажанням його можна навчитися відсіювати. А випадає вам в рекомендаціях іноді? На жаль, та, але нажимаємо, що не цікаво. Якщо на Ютубі, то я дивлюся, яка країна, де воно зареєстровано. Я ставлю, щоб в мене це відео зникло, і в мене дуже мало таких рекомендацій, дуже рідко трапляються такі. Чистите свій інфопростір. Так, так. Альтернатива російському є. Після лютого 2022-го український контент у соцмережах та онлайн-платформах почав стрімко розвиватися, а його кількість рости. І ось цей ефект меншовартості, що там в імперії щось хороше, а у нас тут щось погане, він абсолютно впирається тільки в те, що людина або хоче знайти цей контент, а його не потрібно довго шукати, тому що надзвичайно великий і розважальний вже український Ютуб, і історичний, і культурний. Свої представники є в кожній ніші, і більше того, з кожним місяцем ніж стає все більше, навіть дуже дрібних. Бум зацікавленості до всього українського останні два роки помітили і метри української естради. Похрещений батько мій. То хрещатик, то хрещатик. Павло Зібров, народний артист України, який на сцені вже 37 років, вважає, що зараз українська культура відроджується і набуває нового змісту. На жаль, війна підштовхнула до розвитку української культури, української мови, української нації, України в цілому. От, на жаль, війна підштовхнула. І народ став інший. Народ змінився і почав цікавитись, хто ми є в українці, починаючи від історії, пісень, всього. І подивіться, який всплеск за ці два роки. Виконавець переконаний, що російський контент поступово зникне з українського інфопростору. Воно просто в мізках тут стільки років, десятиліть, великий, могучий Москва Останкіно. Да, і це все. Народ відвикає від того всього. І не все зразу, не в один день. Але боротьба на фронті триває щодня. Волонтери проводять важливі збори на потреби українського війська, а чимало українців віддають для ЗСУ останнє. Суттєво підсилили б нашу армію і ті 5 мільйонів доларів податку, які через прослуховування українцями російського контенту надійшли до бюджету РФ. Бачив статистику, що це приблизно той податок склав 10 тисяч півдронів еквівалентно. Якщо наскільки ми бачимо результативність півдронів, то це могло б змінити величезну кількість подій на фронті, тому це, на жаль, дуже значна сума, яку, на жаль, не отримало український бюджет. Для України це буде доволі величезна допомога, саме 5 мільйонів доларів, тому шкода, що люди до сих пір не перейшли на українське повністю, або хоча б не відмовилися від російського. Це особиста відповідальність кожного. Лідія Середюк, Ігор Костюк, П'ятий канал. Рятував не лише Україну, а й сестру. Жінка потребувала пересадки кісткового мозку через лейкемію. Як донор ідеально підійшов її брат, який був на фронті. Історію неймовірного порятунку дивіться у матеріалі Яни Ламаренко. Валя, я просто попрощу.
відчуваєте? Дуже добре. Як зараз ваш стан? Дуже добре. Лікар Богдан Скульський оглядає пацієнтку Валентину Чувізову перед випискою. Аналізи жінки підтверджують, що лейкемію вона подолала. Без трансплантації шансів вижити було небагато. Донором кісткового мозку став її брат – військовий. В нього дуже мало фотографій, він не любив фотографуватися. Олександр ідеально підійшов як донор для сестри. Лікарі підготували всі документи та викликали чоловіка з передової у серпні, щоб він міг здати рятівні клітини. Олександр воював на Донеччині. Коли ми вже все підготували, все надіслали, його відпустили з військової частини, ми встановили, що в пацієнтки є певні ускладнення, які відтерміновують трансплантацію. Ми розуміли, що брат має дуже багато ризиків, якщо він поїде назад в військову частину, чи відпустять його через місяць, наприклад. Саме тому було прийнято рішення проводити забір клітин із подальшим замороженням. Забір клітин відбувся успішно, їх заморозили. Пані Валентина продовжила лікування. Брат дуже хвилювався, що трансплантація відкладається. Питався, скоро? Ну, чи скоро вже пересаджують? Йому об'ясняю, що це не так швидко. Ну, як людина, він не розуміє, як воно тут все. І він каже, я хочу побачити, як це воно тобі поможе. От йому дуже хотілося побачити, як це вилікувало хворобу, що я залишилась жива. Як сестра одужала, Олександр вже не побачив. 5 вересня пані Валентині повідомили, що її брат загинув на війні. Попри горе, жінка продовжила боротися. Трансплантацію провели через 1.5 місяця. Клітини брата повністю підійшли. Має повне приживлення всіх паростків кісткового мозку і стан її задовільний. Після проведення трансплантації були певні ускладнення, які були проліковані. Зараз пацієнтка почуває себе чудово. При її виді захворювання повне виліковування без трансплантації має дуже-дуже низький відсоток. Попереду у жінки реабілітація. Але Валентина переконана, що все подолає, адже тепер має жити за двох. За двох обов'язково. За двох і буду втілювати його якісь такі, що він, може, не зробив при житті. Йому велике дякую за моє друге народження. Я думаю, він з неба тут дивиться і радіє за мене, тому що він дуже хотів, щоб я вилікувалася. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Метросадок слідом за метрошколою запрацював у Харкові. Заняття відбуваються вихідними у вільних шкільних класах. Садок орієнтований на дітлахів, які від 1 вересня сядуть за шкільні парти. Загалом освітній заклад може вмістити близько 1000 дітей. Євгенія привела сина на заняття до метросадочка. Каже, сама викладач, тож розуміє, яким важливим є для дітей живе спілкування. Тут він має сам справлятися зі своїми потребами, він має звернутися до свого педагога, він має звернутися до своїх друзів, яких він тут вже знайшов. Ми вважаємо, що лише колектив, лише садочок. На 5 станціях Харківської підземки шкільні кабінети у вихідні дні перетворюються на освітні простори для дитсадківських груп. Розклад метросадка значно відрізняється від традиційного. Жодного сну чи прогулянок, бо умови у метро, як і безпекова ситуація, цього не дозволяють. Переважно це розвивальні групи для короткотривалого перебування. На 5 локаціях, 5 визначених станціях Харківського метрополітену здійснюється винятково підготовчий процес дітей старшого дошкільного віку до школи. Навчання відбувається у 3 зміни. Дошкільнята мають по 3 заняття з перервою. На групу кілька вихователів і психолог. Щохвилини дитина під наглядом і чимось зайнята. Там є ігрова зона. Ігровий осередок. Це атрибутика для руханок, для вони розряджаються, рухаються, танцюють. Їм дуже подобається, вони дуже з радістю йдуть сюди. От вже 3-й раз ми зустрічаємося і всі з задоволенням приходять. За даними мерії, у Харкові зараз мешкають понад 2,5 тисячі 5- і 6-річок. Чверть із них батьки вже записали до метросадка. Нині сформована 41 група. У кожній не більше як 20 вихованців. Діти, ось дивіться, діти дуже вдячні за те, що вони можуть бути в дитячому колективі, соціалізуватися. Протягом 2 годин 3 заняття.
це розвиток мовлення, логіко-математичне заняття і образотворче мистецтво. Зараз у Харкові не працює жоден комунальний дошкільний навчальний заклад. Є незначна кількість груп у приватних міні-садках. Тому появу метросадочка батьки радо підтримали. Між змінами біля входів до садочки в'юрмляться дорослі. Тут не менше гармірно, ніж на заняттях розбирають дітей саморобки і емоції. У департаменті освіти кажуть, що потрапити до метросадка необхідно звернутися до вихователя дитини та написати заяву. Для відвідування садочка діти повинні мати усі необхідні щеплення. Анна Черненко, Харків, 5 канал. Мону Лізу облили супом. Інцидент стався у Паризькому Луврі. Акт вандалізму проти шедевра мистецтва намагалися скоїти дві жінки. Експонати захистило броньоване скло. Вандалки називають себе кліматичними активістками, а своїми діями буцімто спробували відстояти право на здорове та достатнє харчування. Мону Лізу зберігають у Луврі від кінця 18 століття. Підзахисне скло картину завбачливо помістили у 2005-му. Торік шедевр Леонардо да Вінчі вже атакували вандали. Тоді замість супу жбурнули кремовий пиріг. Я не бачу зв'язку. Я не шокована і не хвилююся за Монолізу, адже вона потужно захищена. Але не бачу зв'язку з їжею. Окрім того, що ця картина визнана шедевром у цілому світі, і всі обов'язково почують про цю подію. Я тисячу разів розумію вимоги протестувальників, але чому вони націлені на твори мистецтва? Це огидно. Таке вчинити з мистецьким витвором, настільки важливим для людства.